Дочка узбекського президента Гульнара Карімова втрачає союзників. Людей з її найближчого оточення заарештовано. Йдеться про її подругу і соратницю Гене Авакян та громадського чоловіка Рустама Мадумарова. Їх затримали у справі проти кількох компаній, обвинувачених у фінансових злочинах. Раніше в Узбекистані вже закрили підконтрольні Карімовій телекомпанії. Крім того, перестали працювати бутики, які пов'язували з її ім'ям. Бізнес-імперія президентської доньки почала руйнуватися після її критичних заяв про репресивну політику узбекського уряду. Хоча до того її можливості були практично безмежними, а більшість ЗМІ вважали її наступницею чинного лідера Узбекистану Ісляма Карімова.